Минулими вихідними у місті та області трапилися декілька ДТП. У двох аваріях постраждали четверо людей, а на трасі Житомир-Чернівці п'яний водій влаштував нічні перегони. 18 листопада близько 5-ї години ранку на вулиці Героїв Майдану не розминулися дві автівки. Від удару водію Део Лануса затисло ноги. Аби вивільнити чоловіка, довелося залучати рятувальників. Відтак і власника машини, і його пасажирку лікарі шпиталізували. Коли на місце ДТП приїхали поліціянти, водія іншого автомобіля Volkswagen Passat на місці аварії не було. Згодом правоохоронці його знайшли. Чоловік був п'яний, алкотест показав 2,5 проміли алкоголю у крові. Цього ж дня у Лужанах Кіцманського району зіткнулися три мікроавтобуси. Допомога лікарів знадобилася двом потерпілим. А на трасі Житомир-Чернівці п'яний водій влаштував нічні перегони. Автівку з брудним номерним знаком помітили патрульні. Вимогу правоохоронців зупинитися чоловік проігнорував і кинувся тікати. Коли поліціянти наздогнали порушника, то він агресивно поводився і продовжував пити слабоалкогольні напої.